Залишився кусочок галети. Сьогодні перше приготувала її. Це дуже-дуже смачно, легко і, в принципі, без заморочок. 100 г масла, 200 г борошна. Це все кидаємо в миску, робимо таку крошку. Додаємо столову ложку сахара, дрібку солі і 4 столових ложки холодної води. Це все перемішуємо в клубочок, ставимо в холодильник тісто. Хвилин через 20 його тоненько розкатуємо. Беремо крохмаль із сахаром, перемішуємо із вишнями, викладаємо і загортаємо ось так догори тісто. І випікаємо. Це дуже смачно. Треба, щоб він остив, тоді оцей весь сиропчик стає таким, як желе. Дуже смачно. Користуйтеся. Тісто я змазала яйцем.